Є знижки на Синубам. 10% в аптеках подорожних вам та Ощад. Оце розпущений вже готовий. От. А ось це ще не повністю розпустився. Механізатор Валерій показує врожай бавовника. У травні чоловік засіяв 10 соток поля і вже втретє збирає його. Культура для регіону нова. Перший раз як пробний. Доволі так неплохо. Дискували, потім культивували, сіяли, бо тут різні сорта, 5 сортів оцього бавовника. По погоді, от, одні стійкі більш, другі менш стійкі. Одні раніше розпускаються і цвітуть, другі чуть пізніше. Засіяли поле бавовником в рамках наукового експерименту. У квітні 2024-го Верховна Рада спростила імпорт та реєстрацію рослини, адже раніше це займало роки. Необхідна вона для виробництва нітроцелюлози, яку використовують у артилерійських снарядах. Оця частина – це коротке саме волокно. Оце йде на використання порохової цілі. Да. І яка буде його енергетика? От, то будуть чи для снарядів, чи для чого, там для снарядів одні, треба швидко воспламеняти, ну, сильна енергетика, для цих самих, для снарядів менше і так далі. А ця частина піде на текстиль, відправляємо на лабораторні випробування його. От. І там буде оприділятися, на які цілі, який сорт найбільш корисніший і ефективний. Проводять експеримент з вирощування бавовника у двох районах Одеської області. Вивчають умови, необхідні для рослини, обирають кращий сорт, а також підраховують її собівартість. Науковці вже зіткнулися з необхідністю ретельної обробки від шкідників та пильного догляду за бавовником від початку. Він теплолюбний, ґрунт має бути хоча б 12 градусів. Треба витримати температурний режим. Раз. Посіяти строго, як кажеться, ну не більше 5 сантиметрів. Якщо попало більше 5, то воно, можливо, і не взійде. Тут треба агротехніку витримувати, 3-4, ну і щоб була волога. Очікувана врожайність, ми не розуміли, що яка вона має бути, ми її вичитуємо, ну не менше 2-3 тонн. Тим часом держава розробляє програму підтримки аграріїв, які погодяться наступного року засіяти свої поля бавовником. Третину витрат компенсуватимуть, адже потреби великі. Лише для Міністерства стратегічного розвитку необхідно 10 тисяч тонн целюлози. Просимо Кабмін розробити програму державну підтримку 300 мільйонів на 2025 рік, закласти саме для сільхозвиробників, які будуть займатися бавовною. Плануємо компенсувати десь приблизно 10 тисяч на гектар на фермерів або, ну, сільхозвиробників. І доки держава вирішує фінансові питання, науковці налаштовані оптимістично. Бавовнику, я вам хочу сказати, тут жить, тут він буде. З Одеської області Ольга Дунська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.